Фінальний етап чемпіонату України по хокею шайбою серед команд юнаків 2007 року народження зібрав на Ковзанці льодової арени Дніпра 6 колективів, які успішно подолали горнило попереднього відбору. Втім, перш ніж продовжити розповідь про перебіг подій на турнірі, треба віддати належне його організаторам, у першу чергу відокремленому підрозділу Федерації по хокею шайбою України у Дніпропетровській області на чолі з Костянтином Таратутою та господарем майданчика, комунальному позашкільному навчальному закладу міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту, Дніпропетровської міської ради директор Анатолій Фатеску, які зробили усе залежне, щоб змагання відбулися на належному гарному рівні. Учасники мали можливість сповна продемонструвати свою майстерність і вишкіл, здобуті у ході минулого навчального року та загартовані в матчах регулярного чемпіонату. Арбітри могли кваліфіковано судити перебіг подій на майданчику, які сліпучим світлом заливали ліхтарі останнього покоління, встановлені в переддень чемпіонату. В первую очередь, мне бы хотелось бы сказать огромное спасибо то, что касается организации проведения соревнований чемпионата Украины по юноше 2007 года рождения. Это работников коммунального предприятия молодежного творческого объединения, что как раз к этим финалу соревнований было замечательно сделано, заменены лампы, свет, и все участники очень благодарили, и судейская коллегия. Вот, поэтому это очень здорово. Повертаючись до змагань, варто зазначити, що їхній регламент було перероблено навздогін. І наразі у відповідності до нього усі 6 команд стартували з урахуванням кількості набраних очок у поєдинках поміж собою у кожній з 2 груп за підсумками регулярного чемпіонату. Таким чином, з максимально можливим доробком у 6 пунктів, турнір розпочинали минулорічні чемпіони Одеські морські вовки. 5 мали Галицькі леви, по 3 було в активі господарів Дніпра і столичного Сокола, одне в іншої київської команди Крижинки, Бублик, жодного у вихованців Харківської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Далі представники різних груп грали поміж собою, і так сталося, що вже у першому турі у матчі за 6 очок переможець, якого істотно покращував власні шанси як мінімум на одне з призових місць, зійшлися господарі Ковзанки, юнаки Дніпра і їхні ровесники зі столичного Соколу. Перший період завершився нульовою нічією, після чого у другому дніпровці повели у рахунку. На жаль, у третьому за 3 хвилини до фінальної сирени київський арбітр вилучив гравця господарів, чим скористалася столична команда і реалізувала чисельну більшість, поновивши рівновагу. Окрилений успіхом «Сокіл» мінімально 1-0 був сильнішим в серії після матчевих булітів, записавши до власного активу таким чином 2 очки. Господарі мали задовільнитися одним. В іншому протистоянні харківська з «Дюсешор» 4-0 декласувала столичну «Крижинку». В завершальній зустрічі першого ігрового дня чемпіони з Одеси «Морські вовки» 4-2 дотисли галицьких «Левів». У матчі другого дня господарі турніру хокеїсти Дніпра у яскравому, видовищному і результативному матчі 7-4 перемогли галицьких левів, які фінальну частину проводять без здобутих очок у переможців дубль на рахунку Володимира Семенченка. В інших поєдинках київський «Сокіл» у другій зустрічі поспіль знову мав пройти горнило після матчевих болітів. Після нічиї 1-1 в основний час поєдинку з вихованцями харківської з «Дюсешор» столичні вдруге мінімально були сильнішими у цьому компоненті хокею. Вечірній матч міг дочасно визначити володаря золотих нагород, яким у разі перемоги навіть по болітах над аутсайдером київською «Крижинкою» могли стати морські вовки. Втім, саме за їхніми підсумками хижаки з Південної Пальміри поступилися. У заключний ігровий день турнірне стадомище склалося так, що Дніпро, маючи в активі 7 очок, через гірші показники в особистих зустрічах вже не мав можливості претендувати на чемпіонство. Втім, щоб забезпечити собі срібні медалі, господарям потрібно було перемагати київську «Крижинку», яка у свою чергу втратила будь-які надії повернутися додому з нагородами. Зрештою, мабуть, саме цим і приваблює юнацький та дитячий спорт, де в незалежності від зайнятих місць, рангів і статусів боротьба триває у кожному поєдинку. Так сталося і в звітному. Гості зі столиці не те, що чинили гідний опір, але й навіть змусили дніпровців відігруватися під завісу третього періоду, що ті не тільки успішно зробили, але й вийшли вперед. Зрештою, арбітр гол не зарахував, і сильнішого у протистоянні довелося визначати знову в серії булітів. Хокейна лотерея тут посміхнулася Дніпру. Домашевський заключним китком вивів свою команду вперед, після чого його партнер по команді, голкіпер Сергій Марач, впорався зі спробою опонента зрівняти рахунок і приніс перемогу своїй команді. Команди рівні, гра обоюдна острая, тобто момент туди, момент туди, счет рівний. Тому як є, так і є. Тобто, дай Бог, що виграли по булітам, то вже добре. Поэтому сейчас ждем матча «Сокол» с «Морскими волками», и потом уже будем оттуда исходить по поводу занятых мест в плей-оффе чемпионата Украины.
Зрештою, відповідь на питання, володарями яких нагород срібних чи бронзових мали стати дніпровці, мав дати підсумок заключного матчу фінального етапу, у якому за кращими взірцями вирішальних зустрічей розігрувалися золоті медалі. Їхнім минулорічним володарем, одеським морським вовкам, для цього достатньо було здобути бодай одне очко. Київському «Сокілу», щоб стати чемпіоном, потрібно було вигравати матч в основний час. Хижаки з Південної Пальміри повели 3-0, проте столичні спочатку відіграли дві шайби, а потім і взагалі поновили рівновагу. І здавалося, що чергова серія булітів неминуча. Але вовки зібралися і двічі спіймали суперника на контратаках, підсумком чого стали дві шайби у їхньому виконанні. І ось вони, останні секунди, фінальна сирена і на лід летять шоломи, рукавички, ключки. Куча мала з гравців Одеси і переможний танок у їхньому виконанні. Другий рік поспіль вони стають чемпіонами України своєї вікової категорії, даруючи при цьому срібло господарям. Емоції тільки найкращі, насправді. Дуже ігри, насправді, були всі надзвичайно важкі. І сезон був надзвичайно важкий, незважаючи на те, що пандемія, але, і, скажімо, ми не так багато зіграли, але в кожній ігрі була насичена боротьба. Суперники ніхто ніде ніколи не поступався. І насправді тут зібралися були всі команди, які достойні були звання чемпіонів. Ми дуже раді, що є такі команди в Україні, що ми можемо підтримувати хороший рівень і представляти в подальшому Україну на міжнародній арені. У ході стислої урочистої церемонії нагородження її учасникам подякував за турнір та побажав успіхів директор комунального позашкільного навчального закладу, міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради Анатолій Фатеску, після чого він разом з керівником відокремленого підрозділу Федерації хокею шайбою України у Дніпропетровській області Костянтином Таратутою вручили бронзові нагороди команді Київського «Сокола». Срібних медалей були удостоєні господарі турніру юні хокеїсти Дніпровського Дніпра, керівники яких загалом залишилися задоволені як грою підопічних у сезоні, так і їхнім доробком. У нас как бы хорошее выступление команды. У нас там не было таких больших там поражений, осечек. Мы сыграли, в принципе, все ровно. У нас там было буквально два поражения, это такие, ну, как бы шайба в шайбу. Это были морские волки в Одессе, мы там проиграли по булитам. Вторую вели игру 2-0, ну, получилось, там 2-4 проиграли. В принципе, как бы ровная игра, как бы, вернее, ровное выступление в чемпионате, ровные все игры. Поэтому, в принципе, я недоволен там чем-то, может, каким-то, ну, одной-двумя играми. Но, по большому счету, все нормально, все хорошо. Немножко нам чуть-чуть не хватило, можно было бороться и за золотые медали, но я считаю, серебряные медали – это тоже определенный успех. Вот, и надежда на то, что все-таки в прошлом году мы были первыми по рейтингу Федерации хоккея Украины, я имею в виду детская спортивная школа среди отделений хоккея. Ну, надеюсь, будем бороться сейчас. Почему? Потому что если, ребят, 2007 года чемпионат уже завершился, будем так говорить, то по 2005, 2004, 2008 у нас есть надежды. Все эти наши команды претендуют на определенные медали. Не хочу забегать наперед. Ну и надеюсь удержать те позиции, которые были в прошлом году. Золоті медалі другий рік поспіль вирушають на узбережжя Чорного моря. Їхніми володарями стали юнаки з тамтешніх морських вовків, які вдруге протягом дня, знову зібравшись докола, своєрідним танком відзначили власний успіх. Гліба Петрова з Дніпровського Дніпра визнано кращим захисником чемпіонату, а найбільшу кількість шайб у ворота суперників закинув капітан і лідер переможців Віталій Ульянов, який став кращим бомбардиром. Серед голкіперів пальму першості отримав воротар харківської «Дюсшор» Назар Кононенко. Серед нападників кращим визнали Андрія Виставкіна з Київської «Крижинки». Команди обох на той час вже залишили змагання.